вас, Шанвар. Доброго вечора. Це Бугунін на телеканалі АТР. Наступні 2 години з вами проведу я, Осман Пашаєв. І головна новина сьогоднішнього дня, ця новина дійсно печальна. Це знайшли тіло білоруса Віталія Шишова. Він зник напередодні вчора. Жив він в Києві з осені минулого року. Після протестів в Білорусі через фальсифікацію виборів президентських, він був одним з білоруських активістів білоруського Мінського майдану. Він переселився до Києва і тут був засновником Білоруського дому в Україні. Наші колеги з BBC України підготували невеличку довідку про нього. Жив, як я сказав, тут він менше року. Зник 2 числа, в неділю, 2 серпня. Брав участь в акціях протесту. Білоруський дом має зараз телеграм-канал, на якому останні новини можна теж знайти про Шишова. Чим він тут займався? За затвердженням журналістів BBC, української служби BBC, він займався верифікуванням білоруських мігрантів в Україні, або, як їх називають, релокантів, люди, які з політичних причин почали покидати Білорусь. Але мова йдеться про те, що окрім тих, кого переслідувала білоруська влада, були і ті, це прибічники режиму або інфільтровані агенти, які слідкували за білоруськими активістами на території України. Окрім того, я хочу нагадати, що на початку цього року в російській новій газеті вийшло інтерв'ю з таким Ігорем Макаром, колишнім високопоставленим міліціантом білоруським, в якому розповідається про спеціальний загін «Алмаз», який займався тим, що ліквідовував білоруських опозиціонерів, зокрема на території Білорусі. Зараз з нами на зв'язку Сергій Висоцький, політик і публіцист, один з білоруських опозиціонерів, який дуже добре знається на цій тематиці. Доброго вечора, пане Сергію. Вітаю вас, шановні сябри. Розкажіть, будь ласка, чи схоже це на те, що робить білоруська влада зі своїми опонентами? Я вам скажу, что ситуация крайне серьезная. И вот это убийство вызывает очень много вопросов. Потому что то, как это произошло, в той атмосфере, которая сейчас вокруг Беларуси, это просто акт какой-то гибридной войны или акт войны и к Украине, и к Беларуси. Потому что, например, скажу, за последние 2 недели в Беларусь прилетали 3 российские группы, включая с администрации президента России, группа Пантелеева, группа депутата Белика, представитель по Крыму, представитель Аксенова. Они все требуют у Лукашенко признать Крым. Как вы знаете, белорусская власть ни с кем не встретилась, ни на каком серьезном уровне. То есть были только неофициальные какие-то контакты. И если говорить прямо, их всех отфутболили. Все вот эти российские бригады, которые приезжали сюда и последовательно отстаивали линию, что надо поскорее признать Крым, были белорусской властью отфутболены. Я не зря начал про это говорить, потому что так выходит, что каждый раз, когда Лукашенко говорит «Путину нет», происходит очередное какое-то безобразие, какое-то преступление, какие-то убийства. В прошлый раз, когда я давал интервью уважаемому пану Муждабаеву, я сказал, что после того, как посадили Ryanair, будут, наверное, следующие преступления, убийства, будут еще какие-то страшные вещи, пока Беларусь защищает свою субъектность. И, Сергей, можно я попытаюсь все-таки уточнить, чтобы не запутывать нашего телезрителя, который, может быть, не очень глубоко разбирается в белорусской тематике. Ryanair все-таки посадили белорусские власти, и это не могло быть без санкций высшего руководства Беларуси. Вы сейчас намекаете на то, что Беларусь могут подталкивать россияне, и такое убийство может быть совершено не только белорусскими спецслужбами, например, а и российскими, для того, чтобы подтолкнуть Беларусь. Правильно я вас понимаю? Именно так, потому что Лукашенко, очевидно, упирается и делает все возможное, чтобы, грубо говоря, не лететь в Крым, не признавать Крым, и сохранить диалог с Украиной. Это очевидно. И взаимосвязь здесь я не могу, просто исключаю здесь какие-то случайные вещи.
Впрочем, это могут быть разные версии. Могут быть и белорусские, я допускаю версию, что это могут белорусские силовики, которые работают вместе с Москвой. Как это было во время событий в Минске в 2020 году, когда стало очевидно, что большая часть белорусских силовиков работала с российским и с российским ФСБ. Поэтому есть разные версии. Например, вот последнюю версию озвучил Христо Грозев. Это ресурс Bellingcat. Вы, наверное, слышали. Да. Он сказал о том, что как раз по его информации, к сожалению, белорусские оппозиционные круги в Киеве очень серьезно наводнены агентурой ФСБ и российских спецслужб. Здесь, конечно, нужно разбираться, обязательно. Но понимаете, какая вещь? Вот меньше всего это нужно было бы сейчас Лукашенко. Он, наверное, последний в этом списке, как бы мы к нему ни относились, которому было бы это сейчас нужно. И еще, с моих контактов и по моей информации, несколько недель назад белорусское КГБ получило строжайший приказ закрыть все спецоперации по Украине. То есть это точная информация от людей, которым я очень доверяю, что получил такой приказ белорусское КГБ, все спецоперации в Украине свернуть. Поэтому кто сделал это, нужно разбираться. Но Сергей, если вы меня слышите... Возможно, объединить усилия, чтобы разобраться в этом, в раскрытии этого преступления. Сергей, были ли вы знакомы с Виталием Шишовым? Насколько это была серьезная фигура вот в новой оппозиции, которая возникла после 2020 года, после выборов президентских? Вот это и вызывает вопрос. Нет, никто в Беларуси про него не слышал. Это я говорю основательно, потому что я за сегодняшний день спрашивал очень многих людей. Никто не слышал об этом уважаемом парне, несчастном убитом, до этого страшного события у нас. Если бы был убит Латушка или Путила, я к этому отнесся бы с большим таким, знаете, доверием того, что это могли делать белорусское КГБ. Но малоизвестного в Беларуси активиста, когда только удалось подавить протесты, когда появились первые сигналы со стороны Евросоюза о диалоге. И, скажем так, я еще хочу сказать одну информацию. Дело в том, что сейчас российские ведомства работают с армией в смысле того, что если Беларусь признает Крым, чтобы сразу же последовало признание со стороны других союзников России. То есть о чем идет речь? О том, что не может быть здесь некоторые... Я вижу, что здесь есть взаимосвязь очень прямая. И хочется очень надеяться, что будет проведено профессиональное расследование, а не будет, как это было с самолетом, без расследования. Ведь ИКО не признала виновным Беларусь, вы знаете. Официально ИКО перенесло выводы расследования на сентябрь. Потому что, как они сообщили, слишком много противоречивой информации и очень много вопросов с этим самолетом. Вот ясно, что Лукашенко, наверное, дал сигнал на посадку того злополучного самолета. Но и очевидно, что Беларусь не имеет ни таких ресурсов, ни разведывательных, ни посольства в той же Греции, чтобы провести так эту спецоперацию без российских коллег. Поэтому очевидно, что Беларусь подставлена в очередной раз. В любом случае напрашивается, любому хочется сказать человеку: ага, это же белорусское КГБ. Они же, все, что сейчас не происходило, страшно приписывается белорусскому КГБ, приписывается режиму Лукашенко. Позвольте вам, Сергей, задать еще один вопрос. Вот это информация от коллег украинской службы BBC, это на их странице, не знаю, видели ли вы, Азов и контрразведка. Они пишут о том, что со ссылкой на Радио Свобода, белорусскую службу, что Белорусский дом в Украине был связан с выходцем из Беларуси Сергеем Коротких, который служил в составе батальона Азов, а в свое время
сетевые ресурсы называют Сергея Коротких боцманом, который связан с белорусскими и российскими спецслужбами. Слышали ли вы, читали ли вы об этом, знали ли, что Белорусский дом вот связан с таким человеком? И подтверждаете ли вы такую информацию, что он связан со спецслужбами России и Беларуси? Да, у меня такая же информация, что и у вас. Я не успел это еще озвучить. Спасибо, что вы про это сказали. Дело в том, что боцман, он же Малютин, он же Сергей Коротких, очень известная персона. И его преступления в России еще до того, как он приехал в Беларусь, и до того, как он приехал в Украину. Убийство людей — это, конечно, головорез. Вот, очевидно. Я знаю, что за ним тянется шлейф после убийства Ярослава Бабича в Украине и Павла Шеремета. И я знаю, что этот человек был основателем этого дома, и он был фактическим руководителем Шишова. И это еще один огромный вопрос, который требует разбирательства. Ну, понимаете, вот некоторые вот мои пользователи, знакомые в Фейсбуке пишут, блогеры, ну, если ты работаешь на головореза и агента ФСБ и КГБ, вот, то ты находишься в зоне риска. Поэтому что это? В полной мере нужно разбираться, что это такое. Одно, что нужно очень профессиональный подход. И мне рад, что, по-моему, будут подключены какие-то международные инстанции. И надеюсь, что совместно будет объективное расследование того, что произошло. Я правильно понимаю, что вы сейчас предлагаете не видеть именно вину во всем официального Минска сразу, то есть как бы безосновательно, без расследований, то есть умерить вот этот вот пыл сваливания всего сейчас на белорусский режим, который фактически узурпировал власть в прошлом году окончательно в Беларуси, следить за расследованием, к которому должны подключены быть не только Беларусь и Украина, а, я так понимаю, и другие страны, да? Или я неправильно понял? Безусловно, коллега. И я вам скажу, что я вот смотрю за медиа, слежу, и я заметил, что первое, что уже пишут российские телеграм-каналы, которые так, значит, из России, которые так вроде дружественно относятся к Лукашенко, они все уже записали Лукашенко, все уже как бы, зачем белорусский КГБ совершил эти преступления. То есть еще даже украинцы, которых там самые известные какие-то оппоненты и враги Лукашенко сомневаются, а уже в России приняли решение, что это сделало КГБ. То есть им нужно, чтобы это было белорусский КГБ, им нужно, чтобы это совершило, чтобы это обвинения упали на Беларусь. И это все вызывает огромные вопросы. Ну, слишком выглядит оно вот, как бы скажем, топорно. Ну, слишком, вот как бы, просто беспрецедентная тупость. Вот. Но, смотрите, я хочу немножко уйти в прошлое, об этом чуть-чуть упомянул в начале. Это было интервью и в «Новой газете», и наших коллег настоящего времени в Праге. Интервью с таким тоже очень контроверсийным персонажем по имени Игорь Мазур, который рассказал о том, что он был достаточно высокопоставлен в белорусской милиции, да, и до 2003 года участвовал в операциях по украинскому спецзакону «Алмаз», которая ликвидировала врагов Лукашенко. То есть, в принципе, такие методы режим Лукашенко использовал, да, и «Алмаз» существовал. То есть вы, наверное, тоже читали это интервью, и можете его как-то прокомментировать? Игорь Макарова хотели. Игорь Макар. Да. Игорь Макар. Угу. Ну, к Игорю Макару тоже есть много вопросов, потому что Игорь Макар долгие годы очень верно служил власти, потом он сменил свою позицию. Но вот когда недавно, значит, была проведена операция, белорусские службы сняли фильм такой документальный, здесь очень был он популярен, «Манкурты» называется, как раз, где был непосредственно задействован Игорь Макар. Что в этой операции было интересно? Что были задействованы как западные спецслужбы, так и российские, ФСБ. То есть человеку, КГБшнику, который скидывал закрытую информацию, значит, для Путилы канала «Нефта», Игорю Макару,
по очень закрытых каналах, предлагали как раз выехать через Россию. И российские ФСБ брало на себя гарантии вывоза их и передачи в Эстонии, значит, специальным представителям. О чем это речь? О том, что, знаете, пришли такие времена, когда я думаю, многие люди не доверяют спецслужбам, не доверяю ФСБ подавно, не доверяю КГБ, извините, не доверяю украинским спецслужбам западным. Идет какая-то игра, кстати, идет почему-то вся на понижение статуса Беларуси. Ясно, Лукашенко диктатор, все такое, но все это бьет по интересам белорусского народа, по независимости страны. И если все-таки Беларусь вынудят, загонит в угол, и Лукашенко признает Крым, это мощнейший геополитический удар по нашим странам. Да, поэтому два последних вопроса вот в связи с тем, что вы уже сказали. Мы знаем, что Лукашенко не принял эти делегации, в том числе Аксеновскую из Крыма. Он сам все еще не полетел в Крым и не принял этих приглашений. Насколько ему, на ваш взгляд, удастся сдерживать и сохранять вот такую позицию? Я так понимаю, это позиция дальше открытости взаимоотношений с Украиной. И то, что вы сказали в начале разговора, насколько вероятно то, что часть спецслужб он уже просто не контролирует в Беларуси. К сожалению, начну с последнего вопроса. У меня все больше оснований говорить, что это так. К сожалению. Я не могу сказать некоторые вещи пока в эфире. Просто я давал слово очень уважаемым людям не распространять пока эту информацию. Ситуация настолько серьезная, что, к сожалению, это так. Это так. Но ключ от этого сейчас, скажу не без преувеличения, ключ от независимости Беларуси, да и ключ возможной собственной независимости сейчас находится в Киеве. Все сейчас в ваших руках. Вас, братья Украины, потому что нанесен очень мощный, я считаю, подготовленный удар в тяжелейший момент. И здесь нужно победить свои эмоции. Нужна очень холодная голова, чтобы в этом разобраться. Спасибо. Это был Сергей Высоцкий, белорусский оппозиционер и публицист, который комментировал убийство Віталія Шишова. На думку пана Сергія, треба обережно дуже ставитися зараз до висновків того, хто це міг зробити, обережно ставитися до тих, хто заснував цю організацію. На думку пана Сергія, Віталій Шишов не був таким же небезпечним для режиму Лукашенка. На його погляд, якщо ви не почули, це є подовженням тиску на білоруського самопроголошеного білоруського президента Олександра Лукашенка після того, як він розігнав торік влітку опозиційні демонстрації, які вимагали справедливих виборів. І те, що Лукашенко досі опирається в визнанню Криму і на днях не прийняв навіть делегацію з Аксьоновим в себе в Мінську, свідчить про те, що білоруський лідер поки намагається зберігати відкритими можливі відкриті стосунки з Україною, а також Європою. На пропозицію опозиціонера білоруського Сергія Висоцького треба міжнародне розслідування того, що відбулося в Києві, і досить голосно проголосив про те, що зараз в Києві знаходяться ключі від білоруської незалежності. І у нас на прямому зв'язку Ілля Куса, експерт з міжнародної політики. Добрий день, пане Ілля. Доброго дня. От ви, не знаю, почули, не почули про це голосні досить висловлювання Сергія Висоцького про те, що ключі від білоруської незалежності зараз перебувають в Україні, що треба дуже обережно ставитися до висновків з тим, хто міг здійснити це вбивство в Києві Віталія Шишова. Ваша думка? Ну, ми мало що знаємо, в принципі, але мені здається, що, якщо аналізувати... Да, трошки у нас технічна затримка. Ми сподіваємося на те, що Ілля зв'яжеться найближчим часом. А екс-кандидатка в президенти Білорусі Світлана Тихановська вже прокоментувала смерть голови Білоруського дому в Україні Віталія Шишова. Заявила, що білоруси не можуть бути в безпеці навіть за кордоном. Про це вона написала в своєму телеграмі. У нас є цитата.
Белорусы не могут быть в безопасности даже за границей, пока есть те, кто пытается мстить им и прятать правду, избавляясь от свидетелей. Виталий Шишов помогал белорусам, и его нашли повешенным, как когда-то Никиту Кривцова. Но это произошло на территории другой страны. Как и захват заложников произошел на борту самолета другой страны. Как и попытка принудительно вывести нелояльную спортсменку в Беларусь с территории другой страны. Я выражаю соболезнования родным и близким Виталия Шишова и благодарю Украину за открытие уголовного дела и готовность достучаться до правды. В Білоруському домі в Україні стверджували, що за загиблим велося спостереження, і про це було кілька попереджень. Теж є цитата від Білоруського дому в Україні. За Віталіком велося стеження. Про факти були відповідні повідомлення поліції. Також нас неодноразово попереджали як місцеві джерела, так і свої люди в Білорусі про всілякі провокації, аж до викрадення і ліквідації. Віталій стоїчно і з гумором ставився до цих попереджень, заявляючи, що хоч так, можливо, білоруський дім вийде з інформаційного вакууму. Стверджувалося про те, що сам він звертався нібито за цими фактами спостереження, але на брифінгу керівника Національної поліції України Ігоря Клименка планувало про те, що поліція перевірила все, що стосувалося загиблого Віталія Шишова, і жодного звернення від нього ані торік, ані цього року, з того часу, як він перебував в Україні, до поліції не надходило. І знову на зв'язку експерт з міжнародних питань Ілля Куса, який обірвався на самому початку, тому ви можете починати з того, що починали. Да, вибачте. Я починав говорити, що аналізуючи ситуацію в цілому, включаючи контекст, який є, і включаючи кризу в Білорусі, мені здається, що є щонайменше 3 версії, які можна розглядати тут. Перша – це дійсно самогубство. Ми не знаємо всіх подробиць особистого життя людини, ми не знаємо, в якому психологічному стані перебував. Очевидно, що йому було тяжко, бо ми говоримо про людину, яка втекла зі своєї країни, яку переслідували, на яку тиснули. І тому, банально, але ця версія, вона є. Пане Ілля, ця версія одразу відпадає з тим, що джерела поліції вони не спростовують про те, що в нього був зламаний ніс, і про це зламаний ніс навряд чи міг відбутися в ході самогубства, тому давайте ще інші версії, мабуть. Я лише припускаю, ми ж з вами не є там слідством, тому я просто припускаю і так далі. Друге, це, звісно, там слідство має на це відповісти. Друга версія, мені здається, це дійсно залученість до цього білоруських спецслужб, для яких він міг бути загрозою з тих чи інших причин. Ми поки що знову-таки не знаємо подробиць, наскільки він дійсно був, вважався загрозою не безпосередньою, такою, щоб піти на такий злочин, тому що, самі розумієте, вбивство людини на території іншої країни – це крайня міра, причому дуже серйозно, оскільки, власне, можна наразитися на дуже серйозний скандал і відповідні наслідки. Далеко не всі країни аж до таке роблять. Тому тут, в принципі, це питання саме політичного впливу загиблого. Знову-таки, дуже мало інформації, щоб зараз щось про це сказати. І третя версія – це, мені здається, не варто відкидати і залученості російських спецслужб до цієї злочину, тому що взагалі-то, якщо так дивитися на ситуацію і аналізувати, кому це могло бути вигідно, якраз росіяни таким би вбивством могли би, власне, навіть виконати 2 завдання одразу. Перше – це погіршити стосунки між Білорусією і Україною, які і так перебувають в дуже складному стані, і, власне, ще більше їх загострити і спалити останні мости, які залишалися між Мінськом і Києвом, особливо економічні, наразивши Білорусь на нові санкції через це вбивство, бо зрозуміло, що Лукашенка будуть звинувачувати в цьому в першу чергу. І друга задача – це, знову-таки, загострити внутрішньополітичну ситуацію в Україні, тому що зараз почнуться розмови про те, як допустили, хто винен, чому не зробили, чим займалися наші силовики і так далі. Тобто я тут дуже чітко бачу, принаймні, вигоду. Тобто мотив дуже чіткий. Російській Федерації зараз дуже потрібно загнати Олександра Лукашенка в глухий кут, так, щоб в нього не було інших напрямків зовнішньої політики, окрім російського, і змусити його, по суті, їм, можна сказати, вигідна ізоляція Олександра Лукашенка з боку Заходу і інших країн, щоб в нього не залишалося іншого вибору, окрім як знову звернутися до Москви за допомогою, і зрозуміло, що росіяни радісно її
нададуть, але з певними політичними вимогами, на які Лукашенко поки що не хоче йти. Вона, і тут запитання до вас саме як до експерта, який, можливо, розкриє трошки те, про що не будуть офіційно говорити і писати. Наскільки в такій ситуації у Лукашенка, який виглядає досить щирою, тобто він щиро може Ryanairівський літак посадити у себе в країні, і чи є в нього можливості неофіційні, але в нього, мабуть, переговорні можливості, переконати, що це не він, і він не має до цього стосунку, переконати всіх зацікавлених, щоб це тавро не було на Білорусі зараз, і не дати, якщо це російська гра, не дати Росії дотиснути білоруського лідера? На мою думку, в нього немає таких можливостей. З кількох причин. По-перше, як ви вже сказали, на ньому вже тавро. Все. На жаль, в сучасному світі, особливо зараз, коли модно ж говорити про постправду і все таке, але ж якраз в цьому та й суть. Сьогодні неважливо, що ти скажеш, якщо на тобі тавро, дуже-дуже складно з цього вийти. Тим більше у Лукашенка дійсно, починаючи з літа минулого року, от як почалася криза, він дуже токсичний для країн Заходу, для сусідів, для України, для значної кількості людей. І відповідно зрозуміло, що, власне, ви самі, я думаю, бачили першу реакцію навіть деяких європейських країн, представників, що вони одразу ж звинуватили його. Тобто тут мені здається, навіть якщо це там, наприклад, був не він, не його спецслужби, йому буде дуже складно довести, що це не Білорусь, що це там хтось інший. Тим більше, якщо, наприклад, до цього причетні російські спецслужби, тут же ж одне питання довести, що там це не Білорусь, а інше питання довести, що це Росія. Враховуючи те, що Лукашенко все-таки, може, він не дуже, скажімо так, любить Путіна, але з іншого боку йти на конфронтацію з Росією і починати там, наприклад, публікувати якусь інформацію, яка в нього, не знаю, чи вона є, про російські спецслужби, це теж доволі складно. Тобто, я думаю, що у нього можливостей щось комусь довести практично немає. Тобто, поля для маневрів немає, і мені здається, його не дуже будуть особливо слухати. Особливо, зараз ви продовжите, але Білорусією займаються такі дві країни Євросоюзу, які близькі до Білорусі, і на території обох великі діаспори і політичні діаспори – це Литва і Польща, які дуже добре можуть перекладати для, скажімо, можливо, необізнаного західноєвропейського політикуму, що може відбуватися, де і Західна Європа непогано розуміється на тому, хто головний гравець на цій території і кому ще це може бути вигідно. Невже це так лінійно Захід може сприйняти і все скидати на Білорусь, розуміючи, що від того Білорусь лише потрапляє в сферу впливу Росії ще більше? Може, власне, вся їхня політика останнього року це довела. Вони йдуть лінійним шляхом, власне, якраз розглядають чимало процесів, насправді, на території Білорусі. Навіть самі протести, які почалися минулого року, вони ж розглядаються чисто з позиції от вийшли люди проти поганого Лукашенка і все, і почалася криза. Тобто російський фактор, насправді, якщо навіть от я читав чимало аналітичних матеріалів, які публікують в Європі, на Заході, то в Європі не так багато, насправді, дуже оминають російський фактор. Я не думаю, що це умисно робиться, просто зовнішня політика Європейського Союзу, вона така. Тобто вони, по-перше, є оцей дійсно фактор, що політична комунікація і політична, по суті, висвітлення процесів в Білорусі монополізовані, в основному Польщею і Литвою. Це правда, тому що вони багато років проводять свою політику щодо Білорусі, мають там цілком чіткі свої інтереси, на відміну від інших країн Європи, в яких інтереси в Білорусі не такі очевидні для них самих, тобто в них не є там сильно прям сформульовано якась білоруська політика окрема. І другий момент – це те, що зараз з Росією, знову-таки, не всі країни Європи хочуть вступати в конфронтацію, і дуже складно, і не всі хочуть Білорусь використовувати для того, щоб, наприклад, тобто запроваджувати санкції проти Росії, наприклад, за те, що там відбувається в Білорусі або не в Росії, складніше, ніж навпаки. Тобто це треба ще довести. Європейський Союз дуже бюрократична структура.
І не можна там просто взяти і там когось звинуватити, чи, наприклад, прийняти якесь рішення без якихось доказів. А довести причетність росіян в процесах, які вони самі до кінця не розуміють, дуже складно. Тому тут не про лінійність, тут про певну традицію політичне і політичне сприйняття. Тобто в європейців сприйняття доволі таке, да, то що є поганий диктатор, є частина людей, які його не хочуть, і в принципі це може здаватися доволі простим поясненням. Але подивіться, наприклад, якщо ми візьмемо арабську весну, якій вже 10 років цього року, то власне до неї ж вона ж так само сприймалася через такий підхід, що є там зло-добро, і вони там борються, і ми підтримуємо сили добра. Але дуже багато факторів дійсно опускалися, в тому числі фактори зовнішньополітичного впливу, які не були очевидні. Так само, мені здається, з Білоруссю є такий момент. Просто Лукашенко, він після всієї цієї історії минулого року, його просто не сприймають. Тобто його все, що говорять біля урядові або проурядові білоруські там ЗМІ, представники, журналісти, політики, сприймається як пропаганда. І плюс, я думаю, що, звісно, поляки, литовці будуть працювати над тим, щоб це не був мейнстрімний дискурс з боку Мінська. Тому, мені здається, дуже складно буде якось довести щось інше. Пане Ілля, залишайтеся з нами, поки що ми далі продовжимо говорити про те, як має поводитися далі Україна в цій події. Я просто зараз нашим глядачам скажу, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відреагував на смерть білоруського активіста Віталія Шишова в Києві. І голова українського МЗС обіцяє, що Україна зробить все можливе для розслідування цієї ситуації. Його пряма мова: "Я шокований трагічною звісткою про смерть білоруського активіста Віталія Шишова та висловлюю співчуття його рідним і близьким. Україна зробить все можливе для розслідування цієї справи. Важливо виявити всю правду про його трагічну смерть", написав глава українського МЗС. І про те, що казав нам Ілля Куста, що вже європейські депутати просто оголосили винним Лукашенка. Про це цитата німецького депутата від «Зелених» Віоли фон Крамон, яка назвала те, що відбулося, одним нічним жахіттям. Ніхто не може відчувати себе в безпеці. Лукашенко вбиває власних громадян, написала вона. У нас є цитата. Дійсно, тут треба, правда, один нюанс, що все-таки дивіться на те, хто говорить. Тому що є певні ж, в Європі ж теж не все однорідне. Є політичні сили, які більш чутливо сприймають питання прав людини і гірше ставляться до Лукашенка. Є більш прагматичні політичні сили, які навпаки обережно себе поводять. Наприклад, ви від них там не почуєте особливо різких заяв на цьому напрямку, там від консервативних політичних партій, центристських в Німеччині там або Франції. Тому так, це є теж такий нюанс. Дійсно, не можна поки що говорити про прям офіційну позицію прям всього ЄС щодо цього. Тобто це поки що окремі голоси. До речі, я хочу сказати, що Україна якраз може допомогти в цій ситуації. Якраз прозоре і незалежне розслідування Україною якраз може пролити світло на те, що сталося. Якраз Україна може допомогти розібратися в тому, що насправді сталося. Чи то там білоруські спецслужби причетні до цього, чи росіяни, чи якось там було по-іншому. От в цьому я вбачаю місію України. Тобто у України зараз в руках можливість, по суті, теж впливати на громадську думку і європейців в тому числі щодо ситуації навколо Білорусі через оцю справу. Тому що на нашій території стався злочин і сталася ця трагедія, значить потрібно саме м'яч на нашому боці в тому числі. Тут у України дійсно відкривається можливість допомогти розібратися в ситуації. Ілля, у мене запитання, як має поводитися Україна, полягає от в чому. З одного боку, Мінськ – це наш майданчик по донбаському питанню, да? З одного боку. З іншого, ми, як і наші партнери західні, не визнали результати виборів минулорічних в Білорусі, тому важко говорити про прямі, принаймні офіційні контакти між, скажімо, Зеленським і Лукашенком. Ми можемо уявляти, що вони неофіційні є, були і будуть, але про офіційні контакти важко говорити. З іншого боку, от як казав Сергій Висоцький, опозиціонер білоруський, ключі від білоруської незалежності зараз в Києві. Важливо те, щоб не затаврували далі і не залишили Білорусь сам на сам далі з Росією, яка може поглинути, не дотиснули Лукашенко до того, щоб він визнав Крим, полетів туди, і це все пішло
в такому напряму, як тут Україні діяти? Неофіційно підтримувати Білорусь, мати хороші неофіційні стосунки, офіційно дотримуючись європейської позиції. Можливо, ви вбачаєте, як ця, так скажімо, багатовекторна гра з Білоруссю має відбуватися в Україні? Ну, чисто через прагматизм. Тобто, ну, в принципі, я скажу, що Україна так себе і поводить. Тобто, я б не сказав, що у нас спалили всі мости, які можливі. Дійсно, деякі рішення, на мою особисту думку, от, наприклад, рішення не визнавати легітимність політичної влади в Білорусі, мені здається, з ним поспішили. Можна було так швидко цього не робити, або принаймні не публічно це обговорювати, тому що це просто не дає нам сьогодні можливості більш повно розмовляти і комунікувати з офіційним Мінськом, в тому числі для досягнення власних інтересів. Україна має, і власне наша геополітика нам це дозволяє робити, якраз грати прагматично з Білоруссю, тобто не повністю йти там разом з Польщею і Литвою, як вони там це роблять, тобто не займати таку різку позицію проти Лукашенка, бо все-таки у нас свої з ними стосунки, у нас свої стосунки на суспільному рівні між людьми, вони нормальні, і у нас не такі, трохи інші інтереси. Польща, Литва, все-таки в них свій порядок денний, там історичний в тому числі. І я вважаю, що Україна має залишатися. Взагалі, навіщо нам потрібен такий прагматичний нейтралітет, я це так назву. Бо хтось там, наприклад, скаже, що це неправильно, потрібно, це ж цінності, як це так, ми ж не можемо з диктатором співпрацювати, можемо і потрібно, тому що якраз для того, що Україна може стати, і вже є багато років, однією з таким альтернативним напрямком для Білорусі, тобто і способом для них диверсифікувати свою зовнішню політику і не залежати лише від Росії. Захід санкціями і різкою риторикою, звісно, заганяє Лукашенка в ізоляцію. Відповідно, його стосунки з Заходом вони поступово погіршуються, і, судячи з усього, найближчим часом покращення не буде. А от Україна лишається однією з небагатьох майданчиків зовнішньополітичних, поряд також з Китаєм і Туреччиною, через які Білорусь ще тримається, не сказати подалі від Москви, але принаймні має можливості розвивати альтернативні відносини Москві, тобто якось не повністю залежати від Путіна. От для цього нам потрібно залишатися прагматично нейтральними і не поспішати з різкими заявами або там, наприклад, розірванням стосунків, запровадженням нових санкцій і так далі. Це може звучати цинічно трохи, звісно, якщо це аналізувати з морально-етичного погляду, але вибачте, тактично ми, звісно, будемо там більш морально вищими, якщо там зараз, наприклад, підемо і там в повний розрив через наприклад, цю трагедію. Але стратегічно ми програємо, бо дійсно вся ця ситуація може просто призвести до того, що росіяни посилять свій вплив на Білорусь, зрештою, і ми отримаємо дуже проблемний напрямок білоруський, проблемніший, ніж він був за Лукашенка. Тобто, тому що зараз все складається якраз на користь Росії, насправді. Сценарій, бо в Білорусі запущений політичний транзит, точно вже, і від того, в який бік він буде розвиватися, залежатиме, чи будуть, наприклад, росіяни мати військові бази на території Білорусі і контролювати їхню критичну інфраструктуру, чи не будуть. Чи їх будуть, наприклад, їм будуть протистояти якісь інші політичні сили. Тому я вважаю, що нам потрібно подумати про стратегічну безпеку на північних кордонах, яка повністю залежить від того, чи збережуться наші стосунки з Білоруссю. Тому їх треба берегти. Дякую. Це був Ілля Куса, експерт з міжнародних питань. І коротко резюмую про те, що він нам розповів. Зберігати з Білоруссю прагматичний нейтралітет, мати ці стосунки, які мають бути відмінними від стосунків Європейського Союзу з Білоруссю, зокрема Литви і Польщі. І зі слів Іллі Куса ми розуміємо з тих трьох версій, які він теж озвучив, що найбільш зацікавленими, як кажуть, стейкхолдерами цього дотискування Лукашенка може бути саме Російська Федерація. У нас на прямому зв'язку Олена Васильєва, співзасновниця Українського благодійного фонду «Білоруський Майдан». Добрий день. Добрый. Як вам зручніше, українською, російською? Российскую, конечно. Я же белорусская, я здесь, поэтому пока... Нет, вы можете говорить по-украински, я отлично все Олена, понимаю. ви і співзасновниця Білоруського дому в Україні, правильно? Нет. Белорусский дом в Украине
не имеет к нам отношения. Это, да, тоже политические эмигранты. У нас волонтерский фонд «Белорусский Майдан». Но ситуацией я немного владею. Даже думаю, что владею. Я тоже политэмигрант. Ви добре були знайомі з Віталієм Шишовим, правильно? Нет, и с Виталием я не была знакома. Но, тем не менее, есть определенное... Мы собираемся на акции, естественно, мы знаем друг о друге, у нас есть общие знакомые, и мы представляем в общем и целом ситуацию, которая происходит. А сьогодні, до речі, акція, я читав в їхньому каналі, буде знову біля білоруського посольства о 7 годині, да, за Києвом. Так, Давайте по тій відкритій інформації, яка вже пролунала і в нашому ефірі, і є від наших колег. Перше, це те, що написали колеги з української служби BBC в себе на сайті. Віталій займався верифікацією білоруських громадян тут. Мається на увазі те, що окрім політичних іммігрантів могли бути інфільтровані білоруською владою агенти білоруських спецслужб. Чи правда і чи можете ви розповісти, як це відбувається, ця верифікація, за якими ознаками? Честно говоря, я слышала об этом впервые. Меня больше настораживает все-таки связь. Ну, во-первых, я хочу выразить соболезнования близким Виталия. И для нас, для всех, это большое горе и страх. Потому что мы понимаем, что мы не в безопасности. Да? Ну, так или иначе, на каждом из нас это психологически отражается. Что касается верификации, я не знаю. Я знаю, что фонд, вернее, что Белорусский дом был связан, тут не стоит забывать, с Сергеем Коротких, да, кажется. Так, это тоже написала BBC. Он же Малюта. Да. И я так понимаю, об этом заявила и Радио Свобода. Да, Білоруська служба Радіо Свобода і BBC про це розповіли, так. Я, насколько понимаю, мягко говоря, очень неоднозначная фигура, так ведь? Поэтому... Неоднозначно, для вас він теж є агентом білоруських або російських спецслужб? Ну, для меня, наверное, все-таки российских. Я настолько хорошо не владею вопросом, но могу сказать, что я слушала, что говорил Сергей Высоцкий, и Сергей мой друг, и я могу сказать, что я во многом согласна. Я скорее склоняюсь к российскому следу при анализе всей ситуации, которая происходит. Наш фонд представляет такую национально-европейски ориентированную часть белорусов. Она невелика в Украине на сегодняшний день. Такую русофобскую часть, я бы сказала. Поэтому я думаю, что при всех сложностях, мстительности Лукашенко и так далее, я не вижу на сегодняшний день его выгоды, его как выгодополучателя от данной ситуации. Скорее, как выгодополучателя, я все-таки вижу Российскую Федерацию и ФСБ. Тоді, якщо ви були знайомі добре із більш-менш з Віталієм Шишовим були знайомі, правильно? Ви зустрічалися з ним тут в Києві? Нет, я не была. Я видела его на акциях издалека, но я не была знакома. Не забывайте, что... Давайте так, по-честному говорить. Достаточно большая часть белорусов здесь, в том числе и Белорусский дом, они представляют, скажем так, новую оппозицию, которая, на наш взгляд, достаточно пророссийская. Поэтому мы, там, штабы Тихановская и так далее, мы очень мало пересекаемся. Во всяком случае, я. Но еще раз склоняюсь к тому, при этом мне жалко ребят, я все понимаю, но я склоняюсь к тому, что российский след прослеживается сильнее, чем след КГБ. Смотрите, буквально совсем недавно Евросоюз заявляет о том, что готов рассмотреть ослабление санкций против Лукашенко. Так? Буквально на днях было данное заявление. В случае некоторых демократических изменений, если выпустят некоторых политических заключенных, Лукашенко действует так все эти годы, так было в 2010 году. Мы не ждали, что Евросоюз пойдет, не предполагали снова на такие уступки, однако заявление было сделано. Это с первой стороны. Со второй стороны, сейчас, насколько я знаю, в Беларусь приезжали люди Аксенова с Крыма, Лукашенко не встретился с ними никто не встретился из администрации белорусской. То есть мы прекрасно понимаем, что сейчас Лукашенко ищет лак для себя
не сдачи собственной власти Российской Федерации. Делать какие-то сейчас громкие шаги, особенно такие, для того, чтобы поссориться с Украиной, я не думаю, что ему это выгодно. Я не вижу его как выгодополучателя от этой ситуации. Российскую Федерацию, учитывая, что он кочевряжется и до конца не сдается, скажем так, не от того, что он для него слишком важна незалежность белорусская, потому что он боится сдать собственную власть, но однако есть как есть. Поэтому лично я вижу выгодополучателем скорее Российскую Федерацию. Кстати, сегодня, не знаю, обратили вы внимание или нет, буквально недавно выступил Христо Грозев, это представитель, журналист, да, видели? Где он как раз говорит о сведениях, которые у них есть, о присутствии агентов ФСБ, укоренившихся российской агентуры среди белорусской оппозиции под прикрытием. И говорит он это как раз в связи з делом Віталія Шишкова. Я думаю, що у них, видимо, є якась інформація. Тоді в мене до вас таке запитання. А якщо ви знали і до цього вбивства зв'язаність або проросійськість самого об'єднання Білоруський дім в Україні і те, що Шишов був зв'язаний з тим, що в відкритих джерелах пишуть представником російських спецслужб Боцманом або Сергієм Коротких, як відбувалася взаємодія з цією новою хвилею білоруської міграції в Україні? Як ви з ними взаємодіяли? Як контактували? І чи не було розуміння того, що взагалі не треба тоді контактувати з ними? Можливо, це зовсім небезпечно і для вас в тому числі. Смотрите, я не думаю, что даже уверена, что Виталий, многие ребята здесь, которые взаимодействуют с подобными личностями, не причисляю себя никоим образом там, каким-то пророссийским силам и так далее. Это молодые ребята, которым по 20-25 лет. Это ребята, которые искренне верят, борются с режимом и так далее. Я, когда говорю о пророссийскости, я говорю, скажем, о штабах, да, там, о штабе Тихановская, о представителях «Газпрома», «Баварика» и так далее. То, что это молодые ребята, которые не имеют политического опыта и которые, условно говоря, используются штабами в темную, в этом я уверена, и в Беларуси это знают практически представители все старой оппозиции, люди, для которых, которые понимают, что такое Лукашенко, которые понимают, что диктаторы с помощью цветочков не уходят, которые понимают, что призывать в борьбе с Лукашенко и говорить о том, что Путин мудрый политик, нельзя, мягко говоря, и которые понимают, где находится главный спонсор режима в Москве. Поэтому просто эти молодые ребята, они не имеют опыта. Ими очень легко манипулировать, но они искренне борются, они искренне рискуют своей жизнью. І вони можуть бути просто з цими сакральними жертвами в зовсім в іншій грі, в якій вони самі не задіяні. Абсолютно вірно. Це я маю в виду. А це була Олена Васильєва, засновниця Українського благодійного фонду «Білоруський Майдан», яка називає себе русофобською частиною старої білоруської опозиції в Україні, і яка погоджується з Сергієм Висоцьким з тим, що білоруський сам дім в Україні був організацією з людей нової хвилі, більшість яких пов'язана з проросійськими силами, і не заперечує того, що керівником фактичним вбитого, загиблого Віталія Шишова був Сергій Коротких, якого називають агентом російських спецслужб в Україні. І ми зараз очікуємо на прямому зв'язку Андрія Тетерука, народного депутата України 8-го скликання, ветерана українсько-російської війни. Доброго вечора. Ще немає. Тоді, поки про те, про що я казав раніше в розмові з Іллею Кусою, про те, що вже є прямі звинувачення, про які казав і сам пан Ілля, європарламентарів, на подію, які назвали це актом тероризму з боку режиму Лукашенка. І, зокрема, це німецький депутат від «Зелених» Віола фон Крамон, яка назвала те, що відбулося одним нічним жахіттям, і ніхто не може себе відчувати в безпеці. Лукашенко вбиває власних громадян, написала вона в себе. У нас є цитата пані Віола фон Крамон. Убивство громадянина Білорусі Віталія Шишова, керівника громадської організації «Білоруський дім в Україні» – це ще один акт міжнародного тероризму з боку режиму Лукашенка.
Це був Петер Австревичус, литовський євродепутат, який фактично підтримав свою колегу Віолу фон Крамон. І те, про що казали наші попередні співрозмовники, і зокрема і Сергій Висоцький, про те, що зараз треба бути дуже обережними зі звинуваченнями і оцінками того, що відбулося. Всі майже сьогоднішні співрозмовники кажуть, що це невигідне вбивство для Лукашенко, який останнім часом опирався прийому російських делегацій у себе в Мінську, і, зокрема, це делегація із Криму на чолі з Аксьоновим, з ними ніхто не зустрівся. А Лукашенко, який опирається тому, щоб визнавати в Крим і летіти в Крим, і Лукашенко, для якого нещодавно від Євросоюзу пролунали сигнали про те, що Євросоюз може пом'якшити санкції по відношенню до Білорусі. На зв'язку Андрій Тетерук, народний депутат України попереднього 8-го скликання. Доброго вечора, пане Андрію. Бажаю вам міцного здоров'я. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, ваші оцінки з того, що відбулося? Я поцінював дві важливі речі. Перше, ту ситуацію, яка зараз відбувається в Білорусі. Я насправді менш оптимістичний щодо поведінки Лукашенка, тому що, крім того, що він очевидно узурпував владу і був достатньо серйозно переляканий потужною реакцією білоруського народу, і от ці сотні тисяч, які виходили на вулиці з метою відстояти, скажімо, чесні вибори, його настільки перелякало, що ми бачили потім оцю потужну реакцію захисну, коли він вже використовував силовиків і зараз в прямому сенсі просто вбивав, катував, калічив, залякував свій білоруський народ, щоб якось компенсувати оце почуття страху. І в таких умовах, безумовно, всі ті, хто опонував Лукашенку, вони не можуть почуватися в безпеці. Причому не тільки на території Білорусі, але і за кордоном так само. І тоді ми переходимо до другої складової. До ситуації, яка зараз відбувається в Україні. Дійсно, не всі замовні злочини можна, тут треба бути відвертими, мати можливість, скажімо, розкрити на стадії підготовки. Якщо там особливо термін підготовки дуже короткий, можна і прогавити, наприклад, підготовку щодо такого злочину. Але питання, абсолютно серйозне питання честі для правоохоронних органів України. Тепер знайти, хто саме скоїв це вбивство, тому що зараз Національною поліцією України розглядається дві версії. Перша – це самогубство, і друге – це вбивство, яке замасковано під самогубство. І очевидно, що коли людина виходить на ранішню пробіжку, це абсолютно не той стан, в якому самогубці зазвичай, скажімо, використовують. Вони не зміцнюють своє здоров'я, щоб тут же його позбутися. Тому я більше оцінюю те, що відбулось як самогубство, як вбивство, замасковано під самогубство. Але як вбивство, яке здійснено саме, от як деякі європейські політики написали, режимом Лукашенко, чи як вбивство, яке вигідно Російській Федерації зараз в цих умовах для того, щоб дотиснути Лукашенко і повністю впасти в обійми Російської Федерації і втратити остаточно свій суверенітет? Я не готовий зараз сказати, хто є вбивцею. Чи це спецслужби Білорусі, чи це спецслужби Кремля. І одні, і інші є абсолютно хижими і підступними, і абсолютно не цінують людське життя. І це доведено не поодинокими випадками тих абсолютно жорстоких вбивств і катувань, які були здійснені як на території Російської Федерації, щодо осіб, які опонували режиму Путіна, так і щодо осіб, які опонували режиму Лукашенка вже на території Білорусі. Пане Андрію, у мене зараз питання трошки відійду від можливо вбивства вже Віталія Шишова, цього молодого 26-річного білоруського активіста. От те, що його пов'язують з Сергієм Коротких, який в відкритих джерелах називається боцманом і агентом російських спецслужб. Що про нього вам відомо? А все ж таки, якби він вважається і одночасно і бойцем Азову, да, який приймав участь у війні. І я думаю, в вашому військовому середовищі всі один про одного більш-менш обізнані. Що відомо про нього?
Ну, я як колишній командир добровольчого батальйону «Миротворець» більше спілкувався час від часу з Андрієм Білецьким і ні з ким більше, скажімо, і тому цього громадянина Коротких я практично не знаю і з ним зв'язок не підтримував. Я можу формувати свою точку зору виключно з тих відкритих джерел, які його характеризують як дійсно людину з достатньо брудним минулим і незрозумілим тепер. Він дійсно користувався певною підтримкою, що дозволило йому так легалізуватися на достатньо серйозному рівні. Але якщо є, ну, скажімо, щонайменша підозра щодо причетності його до злочину, ну це питання не до, скажімо, громадських діячів або політиків, це питання до правоохоронних органів з'ясувати будь-який зв'язок, його причетність або умисел, якщо він є, і тоді ця людина, попри будь-яке героїчне або просто минуле, я не вважаю вже тут на саме пана Коротких, на будь-якого громадянина України, якщо він є причетним до скоєння злочину, то безумовно він має бути притягнений до відповідальності. І тут я знову ж таки підкреслю, якщо ми не можемо, звісно ж, запобігти на 100% скоєнню будь-якого злочину, то питання честі для українських спецслужб зараз це просто знайти тих, хто скоїв це вбивство, на мій погляд, це вбивство все ж таки, і переконати українське суспільство і весь насправді світ, що Україна є місцем, де держава виконує свої функції. Тому що, знаєте, якщо це вбивство буде черговим таким нерозкритим тягарем на правоохоронній системі, це просто, знаєте, буде такий професійний плювок в обличчя українських спецслужб. І я б дуже не хотів, щоб Україна виглядала і оцінювала саме в такий спосіб. Тому я б дуже хотів, щоб наші зараз слідчі зробили все можливе і неможливе і знайшли тих, хто причетний до вбивства цього молодого чоловіка, і запроторили їх за грати. І тоді б ми всі, хоча б трішечки, але відчували в певному сенсі справедливість. А саме головне, довели всім тим, хто буде готувати або виконувати наступні злочини, що безкарним така подія не залишиться. Більш загальне питання. Ми сьогодні перед цим ефіром намагалися зв'язатися з людьми, які опікуються фактично безпекою, в тому числі з одним з колишніх керівників СБУ і з однією з колишньою речницею того ж СБУ. І обидва джерела сказали, що нема такого загального захисту до політичних мігрантів тут. А в окремих випадках, коли вони звертаються, можливо, надання такої, але загалом захистити всіх неможливо. Актуальне це питання було під час активної фази війни 14-15 років, коли дійсно і на боці України були і громадяни Росії, і громадяни Білорусі, які воювали проти російської окупації. Тоді, наскільки поставало питання їхнього захисту, і чи був він, і тоді все було так, ну, як кому повезе. Як це було, чи можете ви про це трошки розповісти? Ну, дивіться, насправді жодна країна, включно з потужними спецслужбами на кшталт Ізраїлю або Великобританії, або Сполучених Штатів, не дають 100% захисту навіть своїх громадян. Якщо це не є цілеспрямована програма захисту свідків або інші цільові державні програми щодо цільового захисту того або іншого громадянина, який готовий там, наприклад, допомагати, або є просто важливим для держави, скажімо так. І в такому випадку, якщо, наприклад, потужні мафіозні структури мають на меті вбити таку людину, то використовуються безпрецедентні просто заходи для того, щоб розкрити місце знаходження і врешті-решт будь-який спосіб позбавити таку людину життя. А коли йдеться про пересічних громадян або активістів, ну слухайте, в Україні насправді є достатньо серйозним питанням напад на громадських активістів. У нас близько 40 нападів відбулось на наших українських громадян, і тут поліція так само або інші правоохоронні органи були безпорадними в певному сенсі, що викликає потужне громадське обурення. Тому, якщо ми говоримо про тих громадян, які шукають притулку в Україні, то насправді, ну, в певному сенсі це
питання безпеки кожного окремого громадянина, як громадянина України, так і інших громадян, які перебувають на території нашої держави. Питання номер 2, яке випливає: якщо є підозра або будь-яка інформація, яка свідчить про те, що на цю людину вже полюють і мають на меті вбити, ну тут тоді є певний спосіб звернення за допомогою до держави, і тоді вже спецслужби мають відпрацьовувати. Є у нас як і успішні випадки, коли людей захищають від підготовленого, скажімо, замаху на вбивство, так і, на жаль, такі негативні випадки, де цього запобігти не вдається. Тому насправді це дуже потужна, насправді має бути превентивна робота, але насамперед, я і до цього зараз схиляюсь в даному випадку, має бути насамперед гарно проведена слідча робота, щоб Національна поліція, Служба безпеки України в тому числі, щодо Служби безпеки, щоб вони перестали ганьбитись цим чаусом, а нарешті почали відновлювати довіру і повагу до себе, займаючись інституційними обов'язками, які на них покладені. Тоді б, може, ми бачили відновлення реноме наших спецслужб, а не те, що зараз відбувається. Пане Андрію, всі попередні співрозмовники, які були до вас в нашому цьому годинному ефірі, вони схилялися, що найменш це вигідно режиму Лукашенко зараз здійснювати таке вбивство, тому що вбивство людини, яка була мало відома в опозиційному середовищі, це досить молода людина, 26-річна, і, зокрема, Олена Васильєва зі старої імміграції, ще білоруської, казала про те, що ці люди можуть бути просто використані навіть там. Вони насправді самі щирі і щиро борються з режимом Лукашенко. І от від Іллі Куси, експерта міжнародної політики, була така пропозиція зберігати з Білоруссю прагматичний нейтралітет. Зараз в ході розслідування показати те, що ми не ліпимо тавро вбивці Лукашенко за все, що відбувається, розглядаючи тому, що це може бути вигідність іншій зовсім стороні. Як ви розглядаєте цю пропозицію, прагматичний нейтралітет і збереження зв'язків навіть з диктатором? Дивіться, насправді не можна толерувати будь-яку узурпацію влади і вбивство такими узурпатами власних громадян. І те, що вже зроблено Лукашенком, підлягає розслідуванню, засудженню і відстороненню його від влади, притягненню до відповідальності. Те, в який він спосіб отримав владу в останні вибори, свідчить про те, що він не є очільником держави, який має довіру своїх громадян. Тобто він є узурпатором влади, який опирається виключно на силовий варіант отримання влади. Він не представляє інтереси білоруського народу, він представляє інтереси того клану, який очолює, і він буде боротись за виживання, в тому числі і шляхом вбивства своїх власних громадян. Я би не, скажімо, ідеалізував зараз Лукашенка, що йому вигідно, не вигідно. Ця людина вже довела, що він здатен вбивати, здатен гвалтувати, щоб залякувати, здатен безпідставно утримувати за ґратами своїх політичних опонентів. І тому казати про те, що йому щось вигідно, не вигідно, це просто, знаєте, м'яко кажучи, непрофесійно. Ця людина вже довела, що він буде вбивати і вбиває за те, щоб залишитись у своїй владі. І будь-яке чергове імітація, скажімо, вбивства, от, наприклад, громадянина Шишова, тоді б мали б бути, якщо це компрометація саме Лукашенка спецслужбами Російської Федерації, то мали б, щоб найменше бути якісь підкинуті записи, де Лукашенко відверто погрожував, що я тебе вб'ю, або якось віддавав накази, або якийсь був зв'язок. Якщо цього всього нема, очевидно, що це може бути якраз і продовження тієї політики, яку він демонстрував на весь світ, і яка, власне, і робить його токсичним. Тому що давайте згадаємо, як він посадив цивільний літак за допомогою бойової військової техніки, і заради того, щоб зняти опозиційного до себе молодого так само журналіста. І це абсолютно безпрецедентна ситуація. Тобто він зараз стрімко перетворює Білорусь на Північну Корею. І просто питання часу, коли він буде, скажімо, вчиняти чергові злочини, щоб штучно утримувати ту владу, яка досі в нього залишається. Тому я тут чітко розумію, що
Лукашенко якраз не та людина, з якою треба підтримувати бодай якийсь діалог. Він узурпатор, він вбивця, і він має бути притягнений до відповідальності. Але в Білорусі поки немає російських баз, він поки не визнав Крим, він не прийняв ці всі делегації ні від Кремля, ні з Криму щодо цих питань. Він сам теж не наважується полетіти в Крим. Тобто, хіба це, якщо така принципова позиція, де штовхне його остаточно в російський бік? Слухайте, він є цілком і повністю проросійським, знаєте, як то кажуть, до мозга кісток. І єдине, кого ми маємо підтримувати в цій ситуації, Україна як держава, це білоруський народ, щоб вони не втрачали віру, що вони здатні виборювати своє демократичне правове майбутнє. Ми маємо давати притулок тим, хто відчуває загрозу своєму життю і безпеці, родинам, і давати всіляку підтримку тим білорусам, які здатні боротися за Білорусь як незалежну державу. Це ті, хто змирився з тим, що Білорусь є і надалі буде, скажімо, придатком до Російської імперії, ну це просто пропащі люди, і тут вже нічим не допоможеш. Але тим, хто здатен боротись, ми маємо допомагати. Бо Лукашенко не є тією людиною, яка виборює, я ще раз кажу, білоруське майбутнє. Він бореться виключно за виживання себе як узурпатора влади. І я його не розцінюю як в жодному разі людину, яка здатна робити корисно для білоруського народу. Отже, немає сенсу його підтримувати, толерувати або підтримувати дипломатичні з ним відносини. Він є узурпатором, вбивцем, гвалтівником і має понести за це цілковиту кримінальну відповідальність. Дякую. Це був Андрій Тетерук, народний депутат України 8-го скликання, ветеран українсько-російської війни, який прокоментував нам теж вбивство в Києві тут співзасновника Білоруського дому Україні Віталія Шишова, і запропонував пан Тетерук не толерувати пана Лукашенко і не зважати на те, чи вигідно, чи не вигідно йому це вбивство. Своїми всіми попередніми діями, на його думку, білоруський лідер, самопроголошений президент, вже показав, на що він здатен по відношенню до свого народу і своїх опонентів. Ми продовжуємо наш Бугунь і далі ми будемо говорити про спорт, а зараз 5 хвилин перерва.